нашим глядачам каналу «Мстудіо» – це програма «Громадський контроль». Спілкуємось ми сьогодні з головою Закарпатської обласної ради Михайлом Рівісом. Доброго дня, пане Михайло. Доброго дня. Дякую за те, що прийняли наше запрошення. Ну і, власне, на жаль, не обходиться жодного року на Закарпатті без паводків. Бачимо, останні дні стали, слава Богу, поки що не трагічними, але насторожує ситуація. Ну, на жаль, вони стали трагічними, тому що паводок поніс життя дитини. Користуючись нагодою, я дозвольте виразити співчуття рідним і близьким маленького хлопчика, якого понесла стихія. От, вона не стала надзвичайно трагічною, тобто сьогодні ми говоримо про те, що тільки одне маємо летальний випадок, пов'язаний з цією негодою, але вона нанесла значні збитки господарству Закарпатської області. Це як дорожньому господарству, як сільському господарству, як безпосередньо господарству людей, яким вода прийшла у двір, яким понесла урожай, який вони вирощували на своїх городах, знищила присадибні перебудови. Маємо досить значні збитки, і зараз комісії на місцях фіксують ці збитки, але нам синоптики говорять про те, що в нас ще чекає друга хвиля дощів, і я думаю, що вони будуть не кінцеві, але надіюся, що вже настільки великих паводкових хвиль не буде. Ви знаєте, ось ці люди, які втратили врожай, так, ви кажете, є збитки і на дорогах, і всюди. Звичайно, що ну неможливо ніякими словами оцінити трагедію, яка трапилась у родині, так, де загинула дитина. Але завжди людей мало цікавлять ось ці великі, скажімо, проблеми, які існують в верхах. Не фінансування, не виділення коштів. Чому так сталося, що Закарпаття постійно топить? Чому так сталося, що трошки дощів, і ми вже маємо критичну ситуацію? Через нефінансування, через те, що програма ТИСА не виконується, взагалі що з цим робити? Ну, це комплекс заходів, фактично протипаводкових. Основою його була програма ТИСА, яка передбачала берегоукріплення і регулювання русла річки Тиса. Я би сказав, що ця програма була також безпекова, тому що вона передбачала регулювання річки Тиса і фіксувала кордони держави. Тому що ми всі прекрасно знаємо, що у Тячівському районі кордон України проходить посередині річки Тиса. Але він на сьогоднішній день не урегульований. І під час таких от паводків у румунського боку вони закріплені, і вони потім швиденько переміщають свої берегоукріплення. Ми втрачаємо гектари родючих земель і втрачаємо територію нашої землі. От чому воно топить? Ну, науковці говорять про те, що йдуть у вирубки лісів. Лісівники говорять, що вирубка лісів йде в межах санітарних норм, санітарних рубок. Я все задаю питання лісівникам, куди ви діваєте тоді цю деревину? Чому ця деревина йде на виробництво? Тому що я переконаний, що жоден із меблевих виробників, жоден із експортерів, жоден не візьме у переробку хворий ліс. Ну, ми це ж прекрасно розуміємо. І на Кабінеті міністрів, коли ми піднімали питання розвитку гірських територій, на засіданні уряду я входжу у робочу групу по програмі розвитку гірських територій, я пропонував, що забороніть продавати ліс, який пройшов через санітарні рубки, забороніть продавати його як дилову деревину, тому що він не може відповідати вимогам, технічним вимогам для меблевого виробництва і будь-якого виробництва. Протипаводка система ТИСА не фінансується більше 10 років. Обласний бюджет, то, що ми виділяємо кошти, які йдуть по екологічних програмах, нам і їх взяли, врізали наполовину із початку цього року. Ми пробуємо, латаємо ці дірки, які вони є, залучаємо кошти Європейського Союзу, грантові кошти, кошти технічної допомоги, але цього не вистачає. Для цього треба системно підходити до
побудови міждамбових просторів, побудови гідротехнічних споруд для того, щоб гідротехнічні споруди передбачають собою польдерну систему для того, щоб коли формується паводкова хвиля, забрати у такі заплави, забрати воду і потім потихеньку її спустити у низів'я річок. Це колосальні кошти, це мільярди гривень для цього потрібні, і фактично бюджет області не має змоги це зробити. Але якщо ми це робили за допомогою технічної, міжнародної технічної допомоги, то угорці на сьогоднішній день, це основна країна, яка приймає річку Тису, вони вже з цією проблемою справилися. Їм вже не цікаво працювати на програмі міжнародної технічної допомоги, тому що це має бути дзеркальний проект. Вони вже цікавляться, йдуть вже далі. І ми залишилися фактично вже без міжнародної підтримки і мусимо опиратися на власні сили. Тобто коштами державного бюджету ми мусимо оперувати для того, щоб це відбувалося. Що ще можу сказати, чому воно топить? Топить в тому, ви ж розумієте, часткова реалізація програми Тиса привела до чого? У верхів'ях річок, там де розпочалося робити дамбове регулювання річки, вони дають змогу підняти рівень води і пропускати значно більший рівень води і не виходити на заплави у верхів'ях річок. І на сьогоднішній день ми бачимо, що почало зупиняти сама основна проблема, є річка Боржава, яка почала топити Іршавський район. Ми сьогодні бачимо затоплення у людей парників, нанесення колосальних збитків, закриття у районі Вільхівки. Постійно ми маємо затоплення траси Мукачево-Рогатин. Люди не знають, що робити, як робити. Фактично, ми знаємо, що це можна зробити тільки завдяки гідротехнічному регулюванню цієї річки. А для цього треба колосальні кошти. І обласна рада, і обласна державна адміністрація неодноразово зверталася до Кабінету міністрів для того, щоб нам виділили ці кошти. І наслідки минулого паводку ми просили, якщо ви пам'ятаєте, що голова адміністрації Геннадій Геннадійович Москаль на той момент звертався в суд на Кабінет міністрів на їх бездіяльність, для того, щоб вони виділили кошти, і ми хоча б відновили дамби в межах тих можливостей, які були до паводку минулого року. На жаль, нічого цього не було зроблено. І сьогодні ми бачимо, чим далі більше розвиваючі наслідки таких негод. Чому не розуміють центральні органи влади про те, що насправді відбувається, які насправді колосальні збитки? Це ж мова про людське життя, про долі людей, так? Ну, про все. Чому не розуміють, що це фінансування необхідне вкрай і це треба робити? Ну, я вже говорив, неодноразово говорив, що сидячи в Києві, дуже важко зрозуміти проблеми Закарпаття. А до Закарпаття навіть поїздом важко добратися, аеропорт у нас не працював. Дороги до Закарпаття нема. Фактично, ми залишилися один на один зі своїми проблемами. Ми залишилися на один зі своїми проблемами, і фактично навіть питання аеропорту нам повісили на шию, що ми маємо вирішувати питання організації регулярного рейсу до Києва самим. Тобто це має вирішувати міжнародний аеропорт Ужгород. Це ваш аеропорт, ви... Так, ну він є комунальним підприємством Закарпатської обласної ради. Хай Закарпатська обласна рада це і робить, і все. Що робить обласна рада для того, щоб аеропорт функціонував? На сесіях неодноразово піднімалося це рішення, це питання. Обласна рада постійно утримує, і вдалося за рахунок обласного бюджету утримати аеропорт. Мало того, ми його розвили, мало того, ми відремонтували капітально злітно-посадкову смугу, відбудували модулі відправлення і прийняття пасажирів. Ми пройшли сертифікацію у Міжнародному безпековому агентстві ІАЗА для того, щоб пройти сертифікацію, щоб нам дозволили приймати літаки із боку Європейського Союзу. Фактично, завдяки синхронній роботі адміністрації обласної ради нам вдалося зберегти аеропорт. На сьогоднішній день нам прийшлося самим організовувати польоти
мотор Січі до Києва. Скільки обходиться платникам податків в Закарпаття області, так, аеропорт зараз? З обласного бюджету щорічно на утримання аеропорту виділяється 15 мільйонів гривень. Крім того, для того, щоб відбувалося те, що ми розбудовували аеропорт, відновлювали злітно-посадкову смугу, ми подавали на розгляд комісії по залученню коштів фонду регіонального розвитку ще додатково 15,27 мільйонів в попередні роки. Тобто за рахунок коштів і співфінансування з обласного бюджету були зроблені ці роботи, про які я говорив, але вони нам дали змогу пройти усі сертифікацію аеропорту. На сьогоднішній день, якщо б ми ще змогли придбати дві пожежні машини, ми б змогли приймати, отримали шостий клас безпеки аеропорту і можемо приймати аербаси і боїнги. Без проблем. Варто сподіватися, що це найближча перспектива. Це буде найближча перспектива, тому що ми пішли іншим шляхом. Завдяки співпраці з нашими чеськими краями ми попросили їх, щоб вони нам допомогли із аеропорту Прага отримати таку пожежну техніку. І вони пообіцяли в цьому посприяти. Я думаю, що в найближчим часом ми цю техніку отримаємо за допомогою чеських друзів. Власне, перед тим, як поговорити про транскордонну співпрацю, про наші можливості, не можу вас не запитати, якщо вже зайшла тема про сполучення. Питання доріг. Ніхто не каже про те, що за останні 2-3 роки дороги не робилися. Дороги робилися і в величезних масштабах, як цього не було можливо попередні багато років. Так? Але бачимо, що ситуація не надто тішить поки що. Чи що ви скажете? Ви ж їздите цими нашими дорогами постійно. Я їжджу кожен тиждень додому, їжджу по цій дорозі, яка в нас саме вбита, Мокачево-Рогатин, і повірте мені, плююся не менше, як плюється із кожен мешканець Закарпаття. Ми зробили одну велику стратегічну помилку. Коли почали відбудову доріг, служба автомобільних доріг на свій розсуд почала відбудовувати дороги, які йдуть через Закарпаття. Вони зосередили свою увагу частково на Київ-Чоп, частково почали відбудовувати дорогу із нижніх воріт до Міжгір'я. Так, там чудова дорога, але основна маса Закарпаття живе якраз повздовж дороги Мукачево-Рогатин. І сьогодні, коли ми розробляємо програму стратегії розвитку Закарпаття на 2001 і 2017 роки, ми піднімаємо питання про те, щоб дороги, розбудова доріг і відбудова доріг була прописана безпосередньо у перспективному плані. Тобто, щоб не могли безпосередньо чиновники одним своїм розчинком обирати на власний розсуд без участі депутатського корпусу обласної ради, без депутатів Верховної Ради приймати рішення про те, яку вони дорогу повинні відбудовувати. Тому що їхні рішення ми вже побачили. Закарпаття залишилося без сполучення. Майже 600 тисяч населення, яке живе вздовж цієї дороги, воно залишилося без сполучення між обласним центром. Ну, це не йде ні на яку голову. Якщо б люди почали виставляти претензії до «Укравтодору» і до служби автомобільних доріг, скільки вони понищили автомобілів, скільки ремонтних затрат вони використали для того, щоб підтримувати свою техніку. Якщо вже говорити про автобусне сполучення, транспортне сполучення, то це колосальні ресурси. Я щиро вдячний депутатам Верховної Ради Валерію Валерійовичу Лунченку, Василю Васильовичу Пічовки і Роберту Горвату, що вони включилися у це питання, і їх почув прем'єр-міністр України Володимир Борисович Гройсман, і виділено додатково кошти на відбудову цієї дороги, тому що фактично це була катастрофічна ситуація, в яку ми потрапили. Ми розуміємо, що ми не можемо відбудувати одразу всі дороги. Вони не відбудовувалися за всю незалежність України. Але повинна бути стратегія розвитку цих доріг. Ми повинні забезпечити центральні спочатку вени, потім артерії, а потім будувати судини. Так, як працює будь-який організм, живий організм. Якщо буде така стратегія, і людям пояснити, що от сьогодні ми отримали, допустимо, 280 мільйонів на розбудову доріг місцевого значення.
ми розбудовуємо оцю дорогу, тому що тут проживає в цьому напрямку і користується 400 тисяч населення. Цю ми будемо ремонтувати, забезпечимо по ній проїзд, зробимо ямковий ремонт, а тут зробимо капітальний ремонт. На наступний рік ми зробимо тут капітальний ремонт, тут забезпечимо проїзд. І люди це будуть розуміти. Я думаю, люди це сприймуть. От я, в мене таке бачення є. Чи готові співпрацювати з нами із Закарпаттям, Закарпатською обласною радою і надалі наші найближчі партнери? Чехи, угорці, вже говорено неодноразово так, що наша область межує з 4 країнами. Ну і, власне, що ми від цього маємо, яку користь? Чи ми бачимо, що саме завдяки підтримці міжнародних партнерів, закордонних, так, як ви кажете, дуже багато ситуацій вдається врятувати? Так, дуже багато. Навіть останнє згадаємо, що коли в нас був великий градобій, то Чеський край Височина нам допоміг із відбудовою найбільш розрушених дитячих садочків. І вони виділили додатково 1 мільйон крон до того, як вони виділяють. Вони щорічно виділяли 5 мільйонів крон, зараз вони виділяють 6 мільйонів крон для розбудови інфраструктури Закарпаття, соціальної інфраструктури Закарпаття. Я би сказав, що в нас не звужується, а навпаки розширюється співпраця із краями. З чеськими краями вона йде активно. Ми маємо зараз чеський дім відкрили завдяки підтримки Міністерства закордонних справ Чехії і Устецького, і Пелзинського краю. Ми чекаємо завершення співпраці, йде зараз переговорний процес із Пелзинським краєм, що він також буде партнером Закарпатської області. Вже у минулому році, коли був фестиваль чеських днів, він приймав активну участь. Ви пам'ятаєте, що надзвичайно тепло у Ужгородці і гості Закарпаття були прийняли цей фестиваль. Вже на сьогоднішній день маю підтвердження, що він цього року буде повторюватися і буде він проводитися на систематичній основі. По краю Височина, ми вже говорили, його всі знають, позицію гетьмана Ірші Бігуника, якому варто вклонятися, тому що його позиція розбудови інфраструктури Закарпаття, саме медичної галузі, галузі освіти, дошкільної освіти, приводить до того, що ми покращимо, ми економимо кошти бюджету, ми можемо акумулювати і спрямовувати кошти бюджету на самі вразливі і віддалені території, там, де вони найбільше потребують. З угорцями ми підписали ще з одним краєм, ви бачили на днях, підписали ще з одним краєм договір про співпрацю. Це найпотужніший регіон Угорщини, який якраз працює у галузі виноробства. Він має дуже велику користь і досвід у галузі сільського господарства. Два основні пріоритети, які ми поставили на найближчий час, це опять робота по аеропорту, оскільки у Бачки-Шкуні буде будуватися резервний аеропорт, злітно-посадкова смуга аеропорту Будапешт, там будуть сідати всі лоукости, оскільки прийнято урядом Угорщини заборона польотів в нічний час над Будапештом, тобто він буде в районі Бачки-Шкуна будуватися, і до цього будуть залучатися міжнародна технічна допомога, і ми запропонували, що Закарпаття буде міжнародним партнером, якщо це потрібно, для того, щоб цей аеропорт, коли вони будуть розбудовувати, їм також треба будуть міжнародні партнери, щоб Закарпаття для цього залучали. Автоматично ми одразу вже говорили про те, що як тільки аеропорт буде запрацює, щоб була побудована лінія до Будапештського аеропорту, чи це буде одна, чи інша злітно-посадкова смуга, щоб ми могли долетіти до великого хаба, Будапештський аеропорт є великим хабом, і ми мали регулярне сполучення з Будапештом. Працюємо над аеропортом Прага. Я вже озвучив, що аеропорт Прага готовий нам допомагати і надавати матеріально-технічну спонсорську допомогу для того, щоб ми розвили свій аеропорт. Вони зацікавлені. Це є наша спільна історія, і ми активно використовуємо нашу спільну історію для того, щоб залучати можливості інших європейських країн до розвитку. Ось ви кажете про те, що наскільки допомагають нам наші партнери, так? На що найбільше не вистачає коштів Закарпаттю, чи навпаки, де ви задоволені, що фінансування є достатньо?
Я би не сказав в жодній галузі, що воно є достатнім. І фактично в кожній галузі, де вони є, ми намагаємося залучити наших партнерів. Ми знаємо катастрофічну проблему із сміттям у Закарпатті. І завдяки співпраці і створенню Європейського територіального об'єднання ТИСА, якого єдиного на всій планеті, де, ну, можна так сказати, єдиного на всій планеті, де не членом Європейського Союзу включене Закарпаття у Європейське територіальне об'єднання. Воно зареєстровано в місті Кішварда, Угорщина, у берег Сотмалберег області. Голова загальних зборів Оскар Шестак є головою, а голова Закарпатської обласної ради по посаді є співголовою цього територіального об'єднання. І фактично нам вдалося виграти європейський грант в розмірі 5 мільйонів євро, з яких 2,5 мільйони євро зайде безпосередньо в Закарпаття, у село Яноші Берегівського району, де буде побудована друга черга сміттєпереробного комплексу на Закарпатті. Але це все не все. Ми вже подали заявку на грант Європейського Союзу на розробку стратегії розвитку поводження з твердими побутовими відходами на Закарпатті, щоб цей сміттєпереробний комплекс довести до вимог Європейського Союзу по стратегії, яка вступить у 2020 року по поводженню з твердими побутовими відходами, що передбачає нуль відходів, які будуть захоронені в землю. Тобто все буде йти або в переробку, або у спалення. І які терміни запуску заводу, скажімо, в Яноші приблизно? Чи відомо щось? Якщо ми говоримо про завод, сміттєутилізаційний завод, то це довга перспектива, але цю роботу треба проходити і цю роботу треба робити. Значить, ми зараз розробляємо стратегію, ми запускаємо сміттєсортувальні лінії, запускаємо захоронювальні лінії. Це буде цей рік і наступний рік в межах 2,5 мільйона євро, які ми вже виграли. Крім того, запускається мобільні у цьому ж проєкті, запускаються мобільні сортувальні лінії, які будуть. Ми маємо показати, що ми в кожному районі маємо поставити сортувальну лінію, враховуючи малоземельне Закарпаття. Це десь приблизно 1 гектара землі, де будуть відсортовуватися тверді побутові відходи, які йдуть на переробку і які йдуть на захоронення, а потім будуть проведені на утилізацію. Це 2019-2020 роки. На наступний крок ми подали заявку, ми знаємо, що є підтримка і вона буде показана, тому що Європейський Союз зацікавлений, щоб наше сміття до них туди не пливло. Стратегії по поводженню з твердими побутовими відходами. Це буде кроком до того, щоб ми завдяки Європейському територіальному об'єднанню ТИСА отримали кошти в розмірі до 60 мільйонів євро на побудову цього заводу, який буде утилізувати повністю усі відходи. Він буде автоматично також генерувати електроенергію і буде використовувати енергію біомаси для своєї роботи. Тобто не буде викиду ні в повітря, ні захоронення побутових відходів у землю. Це, я думаю, якщо все буде нормально, і наступний склад обласної ради це все підтримає, я думаю, що це протягом 5 років це досягнеться. Пане Михайле, питання децентралізації. На Закарпатті ми бачимо протягом останніх 5 років це питання дуже актуально обговорювалося, чимало скандалів навколо цього питання. Чи готова обласна рада винести на розгляд, дати на підпис адміністрації перспективний план? Чи є він? Коли його очікувати? І що далі буде з цими процесами? І ще, будучи заступником голови Закарпатської обласної державної адміністрації, я був головою по розробці перспективного плану. Карта от лежить в мене на столі, бачите, воно надзвичайно актуальне зараз питання. Але порядок подання визначений чітко законодавством. Як тільки буде подано Закарпатської обласної державної адміністрації в сесійний зал, я обіцяю, що на наступний раз, на наступне пленарне засідання, буде винесено питання голосування по питанню перспективного плану об'єднаних територіальних громад. Я знаю, що така робота ведеться. У Закарпатській обласній раді є голоси і є порозуміння для того, щоб прийняти цей проєкт розвитку території Закарпаття. Ми бачимо, що на сьогоднішній день це
дає додаткові можливості, додаткові фінансові можливості. Це додаткові інструменти міжнародної залучення міжнародної технічної допомоги. Над цим громади повинні працювати, і вони будуть мати змогу над цим працювати. І що я можу сказати? Ми і на минулому тижні проводили зустрічі з депутатським корпусом, з головами фракцій по питанню децентралізації і винесення у сесійний зал перспективного плану об'єднання громад. Тому що, ну, можливо, ще до кінця своєї каденції чинний голова обласної державної адміністрації внесе перспективний план. Можливо, наступний, і Закарпатська обласна рада має бути готова до прийняття такого рішення. Я скажу одне, що Закарпатська обласна рада готова до прийняття такого рішення, і я, як голова обласної ради, внесу його невідкладно у сесійний зал. Чи є розуміння, як, власне, буде формуватися Закарпаття так після створення громад, і що зміниться у плані керівництва тими чи іншими громадами? Зараз ми бачимо райони, так, голів адміністрації районних. Чи варто тут очікувати певні зміни? Ну, логічно те, що з 2020 року, як заявляв Кабінет міністрів, а я так розумію, що Кабінет міністрів виконує певні пункти договору про асоціацію, Європейську асоціацію України. І від цього буде важко відійти, хоча наразі у Конституції не закріплені новий територіальний устрій, який проводить ця реформа. Але вже було заявлено, що нові вибори пройдуть на новій територіальній основі. Тобто Закарпаття може, якщо ми цього не зробимо самі, за нас зроблять по циркулю, тобто по методиці. Враховуючи те, що Закарпаття має дуже багато специфіки, тому ми із депутатським корпусом і проводимо обговорення можливостей і формування цих територіальних громад. Було багато варіантів від 99, коли всі побажання громад, хто як хоче, хто ЦО об'єднуватися, щоб воно було. Але фактично все це упирається в те, що вони стають економічно нерентабельні, тобто вони не є спроможними громадами. На сьогоднішній день є розуміння десь створення 53-56 громад у Закарпатті, які можуть скласти в себе усі основні принципи, які будуть відповідати методиці, які будуть спроможними і які мають потенціал розвитку. Ми мусимо розуміти, що ми мусимо збалансувати ці всі питання, тому що якщо ми об'єднаємо навколо сильних центрів слабкі громади, то це дасть розвиток слабким громадам, слабким територіальним одиницям на сьогодні, які є на сьогоднішній день. Але якщо ми дамо можливість об'єднатися тільки по закону про добровільне об'єднання громадян, так як от зараз йдуть в основному об'єднання, то села навколо відрізаються від джерел фінансування, і якщо вони вийдуть на таке джерело, вийде так, як дирка від бублика. Тобто навколо бублика, а вони будуть як дирки, це приведе до вимирання сільських територій. Тому варто сподіватися, як ви кажете, що вже найближчим часом будуть певні зміни в цьому плані. Я думаю, що так. Депутатський корпус налаштований до кінця цього року, щоб це питання було проголосовано, внесено. На жаль, навряд чи ми встигнемо це, щоб ми попали у державний бюджет, тому що ми вже на сьогоднішній день мали мати цей перспективний план, але хоча б ми дамо можливість політичним реформам і рухам. Тому що ми знаємо, що громади є дуже багато інтересу громад, вони бачать розвиток в інших регіонах, тому я не думаю, що ми можемо, як народні обранці, стримувати такі процеси на Закарпатті. Якщо, ну, власне, зайшла мова про роботу обласної ради, ми бачимо, що протягом останніх двох тижнів відбулось два засідання, так? Наскільки є розуміння в депутатському корпусі про те, що треба працювати саме на Закарпатті, відкинути якісь, можливо, політичні, ідейні амбіції? Вам видніше, як голові обласної ради, що відбувається? Я бачу, що навколо інтересів Закарпаття абсолютно об'єднаний корпус закарпатських депутатів.
Нема таких питань, які йдуть на інтереси Закарпаття. Це ви бачили і по інтересу, коли на першому пленарному засіданні було непорозуміння в голосуванні по бюджету. Але розуміючи про те, що треба підтримати аеропорт, ми виділили питання бюджету, ми його проголосували одноголосно. Де є порозуміння, де є підготовлені питання, де є узгоджені питання, депутатський корпус голосує одноголосно. Завжди ми намагаємося виносити узгоджені питання у сесійну залу. І фактично, ви бачили, поспіль 2 роки бюджет області голосується одноголосно всіма, хто знаходиться у залі. Якщо не чіпати якихось політичних заяв або цього, то які десь комусь опускають зверху із Києва, то навколо питання добробуту Закарпаття всі депутати об'єднані. Я би хотів, щоб так були об'єднані депутати Верховної Ради. До речі, якраз хочу вас про це запитати. Я в нас близько 10 депутатів Верховної Ради. Так, наскільки є порозуміння з ними, чи всі вони готові потужним лобі, скажімо так, відстоювати інтереси Закарпаття? Тому що бачимо, що це насправді не зовсім так. Я відчуваю дуже добре підтримку 3 народних депутатів. Це Василя Васильовича Петьовки, Валерія Валерійовича Лунченка і Роберта Горвата. Час від часу підключається Валерій Пацкан, але він вже не народний депутат, він голова Рахункової палати, але час від часу він підключається, якщо треба його можливості, він готовий підставити плече. Не так ініціативно, як народні депутати, але плече він підкладає. Підтримку інших народних депутатів, чесно кажучи, ми говоримо про розвиток Закарпаття, по інфраструктурних проєктах. Так, я ще забув, відчуваю, бачу роботу Михайла Івановича Ланя. Да. І бачу, тому що він залучає кошти, направляє як на свої округи, так ділиться і з іншими округами, також програму соціально-економічного розвитку Верховної Ради. Да, це бачимо, це робимо. Але сама основна ініціатива – це є робота трьох депутатів. Ми зараз в такому досить цікавому часі. Відбулася на цьому тижні інавгурація новообраного президента. Ми бачимо, що оголошені вибори щойно до Верховної Ради, так? 21 липня вони відбудуться. Чого чекати Закарпаттю надалі? Адже, очевидно, так, найближчим часом буде новий голова обласної адміністрації, буде нова владна, скажімо, вертикаль. Що скажете? Які перспективи на нас чекають? Ми всі надіємося, і народ, як Закарпаття, так і України, віддав 73% підтримки новому президенту. І ми всі надіємося, що це приведе Україну до кращого. Я живу в цій країні, я бажаю своїй країні тільки найкращого. З чим голова Закарпатської обласної ради звернеться до закарпатців? Я хочу побажати, перш за все, Закарпаттю мира. Ми працюємо завжди і для того, щоб в наші домівки не прийшла біда, яка є на сході. Подеколи закарпатці не розуміють звернень обласної ради і чому ми так відстоюємо мовні закони. Частина їх розуміє, частина не розуміє, але повірте, це все направлено на те, щоб зберегти мир на Закарпатті, щоб не розхитувалася ситуація, щоб було порозуміння між національними меншинами. Я бажаю, щоб стихії, які останнім часом, від яких потерпає Закарпаття, від нас пішли. Ми для цього працюємо, і я забув сказати, що із Бачкішкуном буде програма, яка буде забезпечувати градовий захист Закарпаття від граду. Вони такий захист мають, і вони готові з нами поділитися і допомогти такий антиградовий захист установити. І хочу побажати мирного неба, всього доброго у домівках, щоб ми змогли підняти так добробут населення, щоб не треба було їздити на заробітки, щоб закарпатці були вдома у своїх домівках і, як завжди, берегли всі моральні цінності закарпатські. Дякую вам, Закарпаття, власне, і пишається своїми моральними цінностями. Дякую. Нашим глядачам я нагадаю, спілкувалися ми з головою Закарпатської обласної ради Михайлом Рівісом. Тримайтесь, все в нас буде добре.